Десятку найкращих ігрових епізодів Суперліги 22 березня відкриває литовський легіонер будівельника Дайніус Шаленга, котрий перекриває кисень суперникам і у стрімкому відриві закидає згори обома руками. Ми вже звикли до фірмової страви львівських шеф-кухарів Дарила Мітчела і Леоніда Стефанишина, однак їхній алеюб нам смакуватиме завжди. Цього разу на 9-му місці. Український центровий Азовмаша Ігор Зайцев добряче приклався до свого китка згори через суперника, щоб здійнятися на 8-й рядок. Рухаємося далі і потрапляємо у світ баскетбольних фокусів від южненського снайпера Віллі Діна, який зачаровує магією рухів опонента і здобуває вольові 2 бали. Це 7-ма позиція. Колективна гра львівської команди розташовується на 6-му рядку. Владан Вукосавлевич розчищає шлях партнерові, а Майкл Лі високо злітає і завершує атаку слем-данком. На 5-ту позицію зазіхнув капітан будівельника Артур Дроздов, котрий не лише став найкориснішим гравцем матчу, а й виконав перехоплення і в яскравому стилі закинув згори. Вміння івано-франківського листоноші Кіндела Дайкса в умовах часового цейтноту доправляти бандероль до адресата відзначаємо на 4-й позиції. На 3-му місці – миколаївці Двейн Мітчел із Мартінсом Кравченком, котрі перехоплення і контратаку довершили яскравим алеюпом. Срібний щабель п'єдесталу окупував сербський форвард Хіміка Сава Лешич, котрий виконав складну і одночасно видовищну результативну передачу за спиною. А на самісінькій верхівці розташувався головний есмінець миколаївської ескадри Кріс Фейбер. Хибний кидок партнера американець перетворив у нищівне додавання через центрового суперників. Це перше місце десятки найкращих миттєвостей Суперліги 22 березня.